У Черкасах мешканці одного з гуртожитків намагаються відвоювати свої права на цивілізоване існування та житло. 8 років тому комуналку продали приватній фірмі як складське приміщення. Людям самотужки вдалося через суд повернути гуртожиток. Міських чиновників зобов'язали взяти будівлю на баланс міста, але вже 3 роки справа так і не може зрушити з місця. Обдерті стіни вкриті грибком, дах дірявий. Вже майже 10 років цей гуртожиток не бачив навіть поточного ремонту. Де потріскано, це потолок тут повністю тече. В каструлі тече, на тумбочки тече, везде тече. Невозможно ні помити посуду, діти ходять, на голову капає. Тут скрізь тече. А до проводки дойде, зірвемося та і все. Колись гуртожиток належав підприємству, яке стало банкротом. 8 років тому його продали приватній фірмі як складське приміщення. На те, що тут живуть понад 100 сімей, бізнесмени, м'яко кажучи, уваги не звернули. Новий власник одразу взявся за перебудову. Тут поляточна, застроїли квартиру. Там дуже, там ізолятор був, застроїли квартиру. Оце були сушки і все, і пішла жара. Мешканці гуртожитку протягом 3 років самотужки намагалися відсудити у власника житло. 2009-го суд усе ж зобов'язав приватне підприємство передати приміщення у власність міста, але не судилося. Рішенням суду нашій гуртожиток, на нашу міська рада, взяла була на баланс ще у 2009 році. Старий власник РЕУ-8 не йде на контакти і не хоче передавати цей гуртожиток на баланс ОСББ. Міська рада мала б фінансово допомогти зробити гуртожитку ремонт. Але виділяти гроші на будинок без документів чиновники не поспішають. У нас нема сьогодні цього будинку. Згідно рішення суду є, а по документах ми його, в нас ще нема. І нам це всі питання до РЕУ-8. Вони повинні нам передати цей будинок і ніяких питань не буде. Але на питання, чому не повертають документи, колишній власник відповісти так і не зміг. Я якби не против, щоб там щось говорити, але я не можу вам сказати, розумієте, на ответ не там. Я бухгалтерка сьогодні. Мой начальник, ви можете його поймати. Він не рішує так, я чесно вам говорю. Поки чиновники та підприємці з'ясовують, хто відповідає за гуртожиток, його мешканці готуються зустрічати осінні дощі та зимові морози під дірявим дахом. Ірина Романова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, Черкаси, телеканал «Інтер».